Вітаю телеглядачів каналу Академ ТВ. Сьогодні гість нашої студії – народний депутат України Михайло Ананченко. Доброго здоров'я, Михайло Олегович. Доброго здоров'я. 8 квітня виповнився рік, як Сумщину звільнили від, скажімо так, ноги окупанта. Я знаю, що Михайло Ананченко під час окупації, а десь тактичного оточення ніде не ховався. Думаю, що сьогодні не про все, але багато про що уже можна розказати людям. Чим займалися в цей період, коли ворожі війська стояли на Сумщині? Так, ну якщо брати в межах області, то я думаю, що окупація була не тактична, а повністю і фактична, розташовані тут війська. Ну, справді, 24 лютого, мабуть, був найважчий день, в принципі, і в житті багатьох українців, так само, як і ми. Як і всі українці, мабуть, прокинулись від телефонного дзвінку, вставай, війна почалась. Я думаю, це запам'ятають всі українці, відкарбувалися в нашій пам'яті. І, ну, звісно, було дуже важко. Важко, в першу чергу, і розуміючи відповідальність, яку несемо, в тому числі, за Сумську область. В Раду зібрав президент. Президент одразу написав повідомлення про те, що ми збираємося саме в приміщенні Верховної Ради, що ми всі маємо бути на роботі в чіткі сроки і в чіткий час. Ми приїхали, ввели воєнний стан. Ну, а по допомозі Сумській рідній області збирали люди. Знаєте, я скажу чесно, 24 лютого телефонували ті, хто не телефонував роками. 2-3 роки, мабуть, не було дзвінків від тих людей, ну і зовсім неочікувано було, що вони телефонували, питали, де зброя. Були люди, які, ну, згадували їх там з дитячих років, яких шкільних років. Всі вони просили одного, просили зброю і просили записати їх до лав територіальної оборони, до лав добровольчих формувань для того, щоб захищати нашу країну. Тому люди точно не дали десь у цей час, там година-дві, мабуть, зібратись, тому що ми розуміли, якими темпами ворог, на жаль, тут проходив. Ми бачили це все і, звичайно, були на зв'язку із військоматами, із прикордонниками і розуміли, який темп наступу йде саме по Сумській області. Ну, але люди допомогли. Ми весь цей час були з ними на зв'язку, з нашими воїнами, з гуманітарними штабами ми їм допомагали. Ну, в першу чергу так стало, що в центрі моєї уваги були саме військові. Ми робили максимум для того, щоб діставати зброю, діставали її абсолютно різними способами і шляхами доставляли її. Ми розуміємо, що в перші дні особливо було дуже важко достати навіть там засоби захисту. Ми розуміли, що могли бути якісь перехоплення. Перші 2 дні, мабуть, 3 дні було дуже важко, тому що ми навіть не розуміли. Телефонували, спілкувалися з начальниками відділів Служби безпеки України в Сумській області. Це відділи контррозвідувальні наші. І дуже важко було перші там дні зрозуміти тактику їх переміщення і зрозуміти взагалі, як вони переміщаються, що вони роблять з цивільними машинами. Чого вони хочуть, куди вони так, йдуть. Які машини вони стріляють, які не стріляють, як вони будуть заходити, чи буде там, ну, тобто, зрозуміти їх логіку. Ну, вона, на жаль, у них, чи на щастя для нас, вона у них відсутня, тому да, з 3-го дня, мабуть, чи з 4-го ми зрозуміли, що їх логіка просто відсутня і вже брали просто спілкування, їх координати якісь і розуміли, як можна завести зброю, як можна завести гуманітарні якісь вантажі. Ну і тримали завжди зв'язок з нашими героями, з нашими сумчанами, які захищали в тому числі Сумську область. Тобто шок у людей був, але страху не було, ви не бачили його. Ви знаєте, страху, мабуть, ну, страх, я думаю, як у кожної людини він є і завжди буде, нікуди він не дівався, але, ну, в першу чергу люди змогли тут зібратись дуже оперативно. Я вдячний всім мешканцям Сумщини, справді Сумська область, лідери по кількості там бажаючих вступити до лав Збройних сил України, і ті черги, які були в військоматах Сумської області, в жодній області не було. Я вдячний і команді нашої «Слуги народу», тому що справді всі мажоритарники і так далі шукали і зброю, і засоби захисту, щоб ми могли убезпечити наших сумчан хоч якось. Ми робили це не в тій кількості, звісно, в якій це потребувало, але поступово ми зробили так, що справді наші сумчани було чим хоч десь, якісь групування тактичні, якісь партизанські групування ми змогли сформувати в тій кількості, яка необхідна. І ми бачили, що ворог справді боявся заходити на територію міста Суми. Робота народного депутата в мирний час і під час війни. В чому різниця? Різниця, ви знаєте, колосальна, тому що, ну, я думаю, що у кожного народного депутата був іспит,
іспит на те, щоб ну, ми розуміли, що багато російських ЗМІ і багато російських там, цих пропагандистів, вони чітко говорили про те, що їхньою ціллю є центр прийняття рішень. Ну, ми розуміли, що ми також один із центрів прийняття рішень. Входите до цієї когорти. Так, і з перших днів ми ну, не розуміли, наскільки ми будемо там об'єктом да, для їх там атаки якоїсь, як будуть там розвиватись події. Ніхто ж не знав, чим і як це може закінчитись. І ті, хто залишились і голосували всі, ну, тобто я вдячний, знову ж таки, хочу подякувати всім нашій команді мажоритарних депутатів. Абсолютно всі засідання з початку війни, 100% відвідувань, це наші депутати були, голосували за важливі рішення, які на той момент потребувала наша територіальна оборона, наші військові, наші цивільні. Тобто ну, ми розуміли, як швидко потрібно було змінювати наше законодавство, і ми були в режимі нон-стоп, справді працювали. А як змінилась робота самої Верховної Ради під час війни? Зараз ми працюємо в режимі пленарних тижнів, ми розуміємо, що ми, я думаю, небезпека, на жаль, нікуди не пішла, тому ми завжди збираємось там раз в два тижні, коли накопичується достатня кількість важливих законопроєктів, ми приїжджаємо, працюємо. Ну а зараз працюємо на округах, ну проблеми зовсім інші. Ми розуміємо, що ми не кажемо про там велике будівництво чи якусь глобальну відбудову. Всі працюємо на перемогу і задля того, щоб вона була якомога скоріше. Михайло Ананченко змінився за цей рік? Ви знаєте, я скажу чесно, по собі завжди зміни ну, не відчуваються, да? Але зі сторони, я думаю, звичайно, змінився. І змінився ну, в досить молодому віці. Я і зараз вважаю, що я молодого віку, але в досить молодому віці зайшов в Верховну Раду. І, ну, звичайно, в такій компанії рік за два, а в військовий час, я думаю, що рік і за три, мабуть, і за чотири. Ну і, звісно, війна, я думаю, що змінила не тільки Михайла Ананченка, а й кожного українця. Ви голова Сумської обласної організації політичної партії «Слуга народу». Чи є місце політики на війні, під час війни? Знаєте, було гарне інтерв'ю нашого президента, який сказав, що у нас немає зараз політичних партій, є одна партія – це Україна. Повністю його підтримую. На жаль, є опоненти, які там десь використовують політичні ці лозунги. Ну, на жаль, вона повернулась. Тільки спала, от, я скажу вам, під час окупації Сумської області її не було від слова зовсім. Всі партії працювали нон-стоп, всі партії гуртувались і навколо цілі. Був народ, не було партії, скажімо так. Так, не було депутатів, не було чинів, абсолютно не було якихось там чиновників чи когось. Були звичайні люди, які всі працювали як громадяни України. На жаль, після деокупації Сумської області політика знов з'явилась. І вона активно просувається. Але ми намагаємось робити все можливе, щоб її було якомога менше, і підтримувати наших військових, наших людей в такі важкі часи. Ну, а після перемоги, звичайно, буде місце і політиці в тому числі. Ви часто буваєте на фронті? Намагаюсь, як тільки ми можемо зробити якусь велику допомогу, знайти для наших військових, особисто відвозити на фронт. Були і безпосередньо був в Бахмуті, місті. Там, де були наші сумчани. Ну і їздимо, звичайно, допомагаємо саме нашим сумським підрозділам, там, де наші сумчани. Тому що ми розуміємо, що ті ж машини, ті ж квадрокоптери, це на даний час це просто як розходний матеріал, який постійно потребується на фронті. Які настрої у бійців на фронті? Ви говорили, зустрічались з ними? Ви знаєте, ну є, тут можна поділити на дві частини. Ті, хто воюють відносно на передовій, да, і ті, хто ну, безпосередньо в Бахмуті, це абсолютно різні настрої. Все рівно бойовий настрій. І ми бачимо по тим людям, які у нас є велика кількість бійців, які лікувалися в Сумській області, продовжують лікування, і всі вони хочуть повертатись на фронт, всі вони розуміють, що там побратими, всі хочуть тільки одного перемоги. І я думаю, що більшість бійців, це порядка, мабуть, 80-90%, готові до перемоги йти до кінця. Михайло Валерійович, на початку лютого ви презентували, ну скажімо так, свою творчу ідею, яку втілив режисер Володя Нянькін, зняв фільм «Суми, ми дали їм піддих». Сумчани змогли побачити цей фільм? Так, я думаю, що, мабуть, всі охочі вже побачили, тому що от вже є YouTube-версія цього фільму, і в кінотеатрах ми робили багато переглядів, тому що ми бачили, що коли люди приходять в кінотеатр, це зовсім інша атмосфера. Одне діло, коли вони там дивляться це десь вдома,
А інша справа, коли вони дивляться абсолютно там з тими ж військовими, які учасники фільму, які там перебувають на фронті і періодично приїжджають і відвідують цей фільм. Ну, тобто атмосфера зовсім інша, коли ти в колі друзів дивишся про те, як відстоювали Суми, і всі згадують ті моменти, тому що більшість людей, які є, вони справді залишались і все це бачили на власні очі і розуміють цю ситуацію. Тому анонсую, до речі, вперше публічно анонсую про те, що знімаємо, плануємо знімати і розпочинаємо знімати другу частину. Це буде «Наші на Сході». Ми будемо знімати про наших героїчних сумчан, які захистили, не дали ворогу пройти в Сумську область. І зараз роблять все можливе на фронт, безпосередньо на лінії фронту в Донецькій, в Луганській області, в Запорізькій області, в Херсонській області, всіх інших напрямках, задля того, щоб ворог не дійшов навіть до кордонів Сумської області. Я так зрозумів, якщо почали знімати другу частину, значить першою ви, в принципі, задоволені. Я думаю, задоволені на всі 100%, і я скажу, що головне задоволені наші сумчани. Ми бачимо, як це піднімає патріотичний дух, і такий найбільший, мабуть, показник – це те, що безпосередніми героями цього фільму багато з ким товаришуємо і дружимо, і те, що їх там впізнають, і цих бойових гномів, і там Андрій Герман, ми з ним спілкуємося, і Олег Лях. Ми з ними спілкуємось, і те, що їх впізнають на вулиці, фотографуються і дякують їм, я думаю, це найбільший такий показник ефективності фільму. Тобто люди, і ціль була така, щоб люди знали своїх героїв, впізнавали їх і розуміли, завдяки кому ми можемо зараз знаходитись під мирним небом в Сумщині. Фільм десь більше ніж півтори години. Я коли дивився, він дивиться на одному диханні. Ну просто ти не відчуваєш, що ти півтори години. Все, наче 15 хвилин пролетіло. Тому, просто вища оцінка за роботу. Ви знаєте, досить складно зробити такий фільм з елементами трагічними. Ми розуміємо, яка кількість сумчан, які там і поклали своє життя в боротьбі за Сумщину. Зробити такий мотиваційний, такий позитивний фільм, це дуже важко. Я вдячний нашим режисерам, і Володимиру Нянькіну, і Олександру Парфилу за те, що вони зняли. Я скажу, ми робили презентацію в місті Києві, і я скажу, абсолютно це там не рівень. От ми коли там спілкувалися з центральними телеканалами, щоб вони забрали цей фільм, і Мегагоу, ми спілкуємося зараз, завантажать на платформу Мегагоу. І я скажу, у всіх було питання одне, а хто режисери, хто автори? І коли вони слухали сумчани, на жаль, мені було не досить приємно, що вони не хотіли чути сумчани, але після того, як вони переглядали фільм, я думаю, що вони з цими сумчанами будуть працювати багато більше, можливо, чим з київлянами. Я знаю, що перший показ був, взагалі покази були благодійними. Якщо не секрет, зібрали, скільки коштів зібрали? Так, ми безпосередньо з переглядів зібрали кошти з кінотеатрів, це близько там до 100 тисяч. Ми купили бойовий гарний дрон, який передали нашим силам спеціальних операцій, які на Бахмутському напрямі захищають нашу країну. І паралельно з цим Володимир Нянькін з Парфіло зробили банку, монобанк, і більш так молодіжно підійшли до цього питання. У них була амбітна ціль зібрати мільйон, але я знаю, що десь близько, до півмільйона, я думаю, вони також зберуть, закуплять машини і закуплять також дрони для наших підців. Я, користуючись нагодою, хочу звернутися через вас до Володі Нянькіна і безпосередньо до нього звернусь однозначно і презентувати цей фільм на нашому телеканалі. Ми тільки за. Все добре, домовились. Сумщина нарешті отримала керівника області. Скажіть, в чому причина отакого, в принципі, майже три місяці прикордонний край не було призначено голову обласної державної адміністрації? Ви знаєте, я не можу коментувати рішення президента, тому що очільник адміністрації призначається саме президентом. Це точно. Але я сподіваюся, що цей час, три місяці, пройшли недаремно, і ми справді отримали керівника, який тут надовго, який буде працювати в інтересах сумчан, і точно він буде тією людиною, яка об'єднає область і посилить нашу президентську команду. У нардепа Михайла Ананченка є план відбудови і розвитку нашої області після війни? Ви знаєте, я себе відчуваю реалістом. Я не можу себе віднести ні до оптимістів, ні до песимістів,
Але от в питанні відбудови я точно оптиміст, і я впевнений, що після нашої перемоги ми абсолютно все відбудуємо і за міжнародні кошти, і за міжнародних партнерів, і за наші кошти, і за... Ми маємо величезну кількість прикладів, коли ми там створюємо... Є Добробат, який займається саме будівництвом, є просто абсолютно всі люди. Ну, ми ж розуміємо, що свято перемоги – це буде свято народне, абсолютно, і я думаю, що після цього і всі наші українці повернуться додому. І от в цьому питанні я точно оптиміст. В тому числі у нас впевнений, що будуть репарації від Російської Федерації, завдяки яким ми також зможемо відбудовувати. Тому я впевнений, що це питання зараз не зовсім на часі, тому що ми розуміємо, у нас є основне питання – це питання нашої перемоги і наближення перемоги. А перемога однозначно буде за нами. Перемога однозначно буде за нами. Я дякую Збройним силам України, дякую всім небайдужим і сумчанам, і жителям області, і всім нашим українцям, які стали на захист нашої країни, і завдяки яким ми і зараз знаходимося в студії. Михайло Олегович, я вам дякую, що ви знайшли час і прийшли до нас в студію, а нашим телеглядачам нагадую, що у нас сьогодні гостем студії був народний депутат України Михайло Ананченко. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Запрошуйте!